На Черкащині впроваджується проєкт із надання фахової медичної допомоги жителям найвіддаленіших сіл та внутрішньо переміщеним особам, які оселилися тут. Ідея належить Всесвітній організації охорони здоров'я та громадському об'єднанню «Академія сімейної медицини України». Першою в регіоні участь у проєкті взяла Михайлівська територіальна громада. Деталі розповість Ірина Марченко. Медичний проєкт Академії сімейної медицини започаткували для допомоги жителям деокупованих територій та внутрішньо переміщеним особам. Оскільки багато із них переїхали на Черкащину, із 23 вересня ініціатива запрацювала і тут, у Михайлівській громаді. Ми завжди пам'ятаємо про тих, хто сидить в окопах, хто виборює нашу перемогу. І оці люди, які тут, вони віддають все, що тільки можуть дати для перемоги. Але так стається, що не то, що забуваємо про них, що їм також потрібна допомога. Нам про це нагадує світова спільнота, нам нагадують люди, які втекли від загарбників. Пані Ольга розповідає, на рідній Донеччині, аби потрапити до спеціаліста, доводилось долати неблизьку дорогу, адже лікарі також рятувались від війни. Треба було виїжджати чуть ли не в другу область, що я це хочу сказати. Так що тут ось приїжджають, тут і в Кам'янки, що можуть нам все. Я поки що у всіх спеціалістів, які мені потрібно, я у всіх була, консультації отримала. Тут прийом дуже такі приємні. Отримати кваліфіковану допомогу можуть і місцеві жителі. Я прийшла отримати медичну допомогу. Спасибі, написали, наказали, дали ліки. За це вдячна. Дуже приємно, дуже спокійно. Лікар приймає, спокійно говорить. Мені дуже приємно було от саме слухати її поради. Проєктом передбачено надання безоплатних консультацій, ліків та психологічної допомоги сімейними лікарями. Приїжджають мобільні бригади лікарів і допомагають. Вони консультують, надають медичні послуги, тобто виписують рецепти. Рекомендують ліки, роблять кардіограму, дають електронні направлення, якщо потрібно, визивають швидку. Ну, в общем, весь спектр, який ми можемо надати амбулаторно, ми весь надаємо. Ми працюємо з кардіологічною групою хворих, гіпертонічна хвороба, хвороби серця, цукровий діабет. У нас є препарати згідно переліку. Це і гіпотензивні препарати, які розріджують кров, щоб не було профілактики тромбообразування, для цукрового діабету, для бронхіальної астми, є інгалятори. Зі слів сільського голови Михайлівської територіальної громади Тараса Плужника, транспортне сполучення між деякими селами відсутнє. Ще в частині сіл перевізник працює лише 3 дні на тиждень, тож медичне забезпечення недостатнє. Кожен день попасти в центр, там, де можна отримати медичну допомогу, не завжди є можливість. Ну, ми над цим працюємо, а це допомога нашим сімейним лікарям і комунальному підприємству, яке знаходиться в Кам'янці. Допомога, скажімо так, що наблизили послуги до людей, благодаря цій програмі. До медичного проєкту долучилися медикині, які пройшли жахи війни. Тетяна Стулій і Тамара Куршакова сьогодні працюють разом. Вони приїхали до Києва із окупованих Херсонщини та Запоріжщини. Проводили курси для навчання на участь у цьому проєкті. І я приєдналася до цих курсів, прослухала ці курси додаткові, крім того, що вже стаж роботи в мене багатий. І з задоволенням. Я сама переселена з Запорізької окупованої території Запорізької області, не працювала і тому дуже рада, що можу допомогти людям і щось робити на користь нашій державі. Тамара Куршакова, окрім Черкаської області, їздить звільненими територіями Київщини. Там дуже багато розрушених, там є села, от Мощун, там практично всі дома, одні стіни, і то вони зовсім є. Ну, як то вже і люди огукались, і общаюся, в общем-то, з одного боку важко, а з другого, наоборот, ощущаєш, що ти потрібен, і общаєшся, і сам
приходиш ти до тями. Найближчим часом проєкт охопить Березняківську територіальну громаду. Можливе надання такої медичної допомоги і в зимовий період. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».